Чемеровецьким 2 чи 3 поверхівкам півстоліття. За цей час дахи хрущівок вперше капітально ремонтують, каже Наталя, жителька горішньої квартири на вулиці Герцена, 12. Дах дійсно протікав, бо в мене кутова квартира, і якогось вечора навіть можна було підкладати каструльку. Дахи перекривали за гроші жильців і селищного бюджету. Коли 50 на 50, коли 40 на 60, каже селищний голова Олександр Собань. До мене за протягом місяця звернулись окремо всі жителі всіх багатоповерхівок. Протягом місяця. Просто з колективними заявами, щоб перекрити нам дахи на нашому будинку. Я зрозумів, що ніякого фінансового ресурсу, нічого на це все не вистачить. Тоді, як перші, коли прийшли, я їм кажу, давайте ми попробуємо 50 на 50. Я даю вам всі матеріали, а ви шукаєте бригаду і платите за роботу цієї бригаді. За гроші селищної ради купували шифер, дерев'яні крокви, жерсть та решту будматеріалів. Жителі збирали гроші на оплату роботи будівельників та самі мали перевіряти якість виконання робіт. Нас виконала бригада із Летави будівельників, і, звичайно, що чоловіки нашого будинку контролювали, слідкували за їхньою роботою, але претензій і проблем з ними ніби не було. В межах 6 тисяч, бо у нас невеличкий будинок і нас мало жильців, то ось так нам пішлося. Мешканцям сусіднього будинку перекриття даху коштувало дешевше. Житель будинку, депутат селищної ради Ігор Забіяка, каже, не всі мешканці одразу погоджувалися внести свою частку в капремонт. Заходиш на кришу і дивишся, і бачиш зірки на небі. Так що негайною проблемою це стало. Але повірте зразу, коли виникає проблема, не всі активно в цьому включають. Я живу на першому поверсі, мені це не потрібно. Я живу всередині, мені не потрібно. А мені не капає, а мені не тече. Але в переконанні і в розумінні, і в спільному, і як доказовому такому, що повірте, що ще рік, 2, 3, 5, ну ніхто не зробить. Так що спільними зусиллями ми пішли на таку співпрацю. Зрештою, після перекриття першого будинку почали звертатися й жителі інших багатоквартирних будинків, розповідає селищний голова. За неповний рік перекрили дахи 10 будинків та планують до кінця 2019-го перекрити дах 11-ї кришівки. На наступний рік, за словами голови, надійшло 4 заявки від жителів 2 поверхівок. Перекрити ж усі дахи чемеровецьких багатоквартирних будинків планують за 4-5 років. Це солідарна така відповідальність привчає, ну я надію, що це буде як стимул до утворення ОСББ. Що вони їх згуртуються. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.